А ви хто? Морс. Детектив-констебль. Тимчасово тут у відрядженні. Знайомтесь, Ендовор Морс. Живе в Оксфорді, інтелектуал, дещо ексцентричний. Взагалі я не п'ю, сер. Це добре. А тепер випийте це. Обожнює кросворди та класичну музику. Розкриває найзаплутаніші та нетипові злочини. Скарпія. Морс? Вона не остання жертва. У нього інший план. Ми помилилися. Дивіться суто англійський детективний серіал «Молодий Морс» в ефірі телеканалу «Відкритий» з понеділка по п'ятницю о 21:00. Якщо б Морс вчасно не з'явився. Так. Припускаю, що звичайна рутинна робота після всього цього здаватиметься приємною відпусткою.